Бог каже: кого б ти не полюбив сильніше від мене, того я заберу у тебе. І ще, не кажи, я не проживу без нього, бо я зроблю так, що проживеш. Змінюється пора року, гілки дерев, що колись давали тінь, висохнуть. Терпіння вичерпається. Та любов, що ти вважав щирою, покине тебе. Ти будеш у відчаю. Твій товариш обернеться ворогом, а ворог раптом стане одним з найкращих твоїх друзів. Ось такий дивний світ. Все, що ти вважав неможливим, здійсниться. Не впаду, скажеш, і впадеш. Не помилюся, і помилишся. І найдивніше в цьому світі – це кінець, скажеш ти. І все одно будеш жити.